Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія Агроживлення Олег Саєн. Так, сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 5 червня 2025 року і ми знаходимося на полі у Войтовика Михайла Вікторовича. Так, приїхали разом з науковцями. Там у нас науковці, це наш науковець. Науковці там далі рахують, міряють інтестером яра азот в рослині, активність хлорофілу в рослині. Тим самим розуміємо, яке значення азоту буде в рослині. Тут, якщо ви пам'ятаєте, першу частину буде в описі, подивитися. От, від того стовпа, там далі розмітили ми різні норми технології Култан, а от від цього стовпа сюди, це в нас вже оприскувач, ну і до кінця поля. Так, інтестером яра я вже пройшовся по ділянці, де працював оприскувач. Разом з Михайлом Вікторовичем в кінці відео розкажемо про результати на всіх ділянках. Так? Поки я робив виміри, що я помітив. Зараз ще не був на ділянці з технологією Култан, але на традиційному способі я побачив, що бачите, яка нерівномірність рослини. Так? Маленькі, великі, маленькі, великі, маленькі, великі. Десь рядок великих, десь рядок маленьких. І от якщо отак от подивитися, зараз приближу, бачите, ну, воно прям видно, що немає такої рівномірності, тобто рослини. Тобто всі рослини різного розміру. Так? Це і по самих колосках видно, наприклад, оцей і рядом оцей більше, бачите? І, наприклад, оці, бачите, наскільки менше. Тобто, що ми зараз тут відмічаємо, ми бачимо таку сильну нерівномірність. Так, це у нас поле наутіла. І от, бачите, далі йдемо і дивимося. Бачите, от як рослини. Тобто, нерівномірність розвитку рослини, бачите? Це може бути зв'язано з традиційним способом внесення добрив. Як я і давно казав, і всі ми розуміємо, да, коли ми працюємо оприскувачем, то є така вірогідність, що вітер може знести, є завіхрення позаду оприскувача. Також оприскувач кладе у нас добрива на поверхню ґрунту, де промився, де не промився. Тобто, можливо, везде промився, але з різною глибиною. Так? І це ми бачимо от по розвитку рослин. Зараз ми прямо сюди, от по прямій, пойдемо на ділянку з технологією Култан і подивимося, яка там рівномірність. І так, друзі, от цей стовп у нас, от наші науковці, звідти я прийшов, там де традиційно, і от у нас, скажімо так, кордон, де вносили технологію Култан. Так, зараз пройдемо, тут просів якийсь. Що тут відразу видно? Ви бачите, по-перше, кількість рослин я бачу одразу більше, але ми зараз порахуємо. Це одразу я бачу. Ще я бачу, що рівномірність, ви бачите, просто одним ковром. Тобто рослини всі однакові. Так, це у нас буквально кордон. На цьому кордоні від стовпа два проходи робили 11,2, два круги. Робили тут 120 літрів норма. А далі там від палиці, як контроль, було 100 літрів. От там, де наші науковці якраз і міряли. Зараз ми до них підійдемо. От. Дивіться, яка гарна пшеничка. Тут якийсь просів чи болото, незрозуміло. Ну от ми зайшли на ділянку, де у нас 100 літрів. Рівний ковер. Так, порахували тут метр рядка порахували. У нас 115 продуктивних колосків на 1 метр погони. Так? Будемо рахувати далі. І так, друзі, Михайло Вікторович, Да. дуже приємно, що ви нас зустрічаєте завжди на своєму полі. На цьому полі ми закладали досліди, да? Не так давно. Ось, сьогодні ми зібралися з проміжковими дослідженнями, подивилися. Ну, щоб підвести підсумок, чи є різниця все-таки. Насправді мені дуже цікаво, тому що, казалось би, одна й та кількість внесених мінеральних добрив, тобто рідких добрив на гектарі, а показники зовсім різні. Тому мене завжди це цікавило. І казалось би, в чому проблема? Кількість та сама, а результат різний. Да? А що таке результат? Це якби
витрачена копійка, яка потім не окупиться. Тому це дуже важливо для любого фермера, який повинен над цим задумувати. А враховуючи те, що останнім часом мінеральні добрива занадто дорогі, і якщо в попередні часи, я знаю, що окупність була 1 до 9, 1 до 10, навіть до 12, тобто гривна вкладена в добрива приносила 12 гривень прибутку. Ну так, так. Ну, так. насправді зараз це зовсім по-іншому, хоча б 1 до 2, до 3, і це вже якби ми були б раді. І враховуючи такі нюанси, якби ми заклали цей досвід і маємо можливість тепер порівняти. Ну, проміжні якби підсумки цікаві, так? Але що безумовно, що фініш буде, вже комбайн покаже, і це буде остаточно вияснено, наскільки це працює і в наших умовах. І безпосередньо на нашому полі, бо це дуже важливо. Кожне поле має свою історію, характеристику, тому тут дуже важливо, що треба випробовувати кожного фермера. І якби, ну, але сам цей факт, що різниця суттєва, да, це майже навіть більше 100 одиниць, це азоту, це суттєво впливає. Так, а ми зараз розповімо людям, їм же цікаво, що ми отримали. Що таке, да, одиниця азоту, Да. так. І хотів ще запитати, в прошлий раз, коли ми приїжджали, вносили, забув вас запитатися людям, я думаю, цікаво, яке міжряддя було посіву, який сорт був посіяний, тому що ми про це якось упустили, не сказали. От, і я думаю, що людям, вашим колегам і починаючим, і вже з досвідом буде дуже цікаво. Ну, насправді, міжряддя тут у нас 35 сантиметрів і з нормою висіву 2 мільйона. В принципі, сорт Altigo, лімагрейновський. І він вже в нас 3 роки, цей сорт, він дуже чудово показує, але цей рік, як ми бачимо, що на мінусові температури він все-таки зреагував, і це європейський сорт, і тобто є невеликі проблеми. Але тим не менш ми залишили, якби нічого не підсівали, не пересівали, тому що все-таки якість, я вважаю, зерна і чистота його вона повинна закрити оці недоліки, які були. Тому і підживлення, яке ми зробили, ми бачимо, що на сьогодні якби пшениця в ідеальному стані, хвороб взагалі немає. І, мабуть, цей нюанс, крім того, що ми вносили фунгициди, тут і спрацювало те, що міжряддя на 35 і більше вітер якби провіває, тобто хвороби менше хвороб. Менше вражають. Да, тому це теж дуже важливо. Ну і я надію, що буде натура непогана, враховуючи ці Враховуючи, що майже нема конкуренції, так, і натура буде вища зазвичай. Вища зазвичай, да. І, ну, і якість повинна бути. Знаєте, що ще круто, що ми приїхали саме на проміжкове дослідження, так, з нашими науковцями білоцерківськими, от, порахували. Мені завжди цікаво, коли ми отак от проміжкові якісь робимо заміри, так, а потім вже вбираємо і зрівнюємо. І порівнюємо. Да, порівнюємо. Правильно ми порахували, правильно там прибори. Наскільки це відображає реальні... Щоб це зберігається, у нас таких відео також дуже багато, це зберігається там на різних ресурсах, такі як YouTube, наприклад. І я думаю, що людям також цікаво, якщо ми з року в рок показуємо, що це дійсно, наприклад, ми рахуємо і воно так приблизно і виходить, то це дає можливість фермерському господарству потім якось коректувати. Так. Цікаво, яка норма, скільки вносити азоту. Ну так. Який рік був, можна до цього повернутися. Ну, взагалі-то цей рік ідеальний, весна, ну зима то не ідеальна, а весна то ідеальна, бо опади, от і травень місяць, подвійна норма випала опадів. Навіть в червні у нас вчора випало 14 мм, це дуже чудово. Якщо порівняти з минулим роком, то в травні минулому році у нас випало тільки 6 мм, уявляєте, да? А це більше 100. Тобто такий рік чудовий. Да. Але що все попереду, тому що, можливо, тут зараз ідеальна, а тут жара вдарить, допустим, за 30-40. Не дай Бог. Да. Тому... Так, ну, давайте тоді підведемо підсумки. Так, ви рахували рослини, да, на технологію Култан. Скажіть, будь ласка, скільки ви нарахували? Ну, в середньому 400 на квадратному метрі. 400, так? Так. Я нарахував трохи менше на технологію Култан, десь 360. Потім ми рахували на ділянці, де працювала оприскувачем. Дівчата, скільки ми там нарахували? Ні, 82 на погонний метр. І ми там перерахували десь приблизно 240, ну, тобто 2,4 мільйони. Тобто в випадку Култану це у нас 4 мільйони або 3,6, як я порахував, так? Можливо, ми різні просто рядки вибрали. На оприскувачі ми нарахували там 2,4-2,6 мільйонів. Так, і у нас
Ми ще заміряли у нас інтестером Яра, так? Двома інтестерами Яра заміряли на оприскувачі. Значення у нас там, де працював технологія Култан, яке було? 772 одиниці. Там, де я заміряв на оприскувачі, 687. Тобто, ну, як по мені, наприклад, да, по кількості колосків, да, грубо говоря, там, різниця у врожайності, з мого досвіду, повинна десь бути 7-9 центнерів. Так? Тому що навіть от інтестер Яра показав близько 100 одиниць різниця значення, тобто активність хлорофіла в листі рослини, ну, тим самим азот в рослині. Так? Хоча норма була однакова, тільки метод був різний. Різний. І все. А тоді, коли ми зайдемо вже, будемо вбирати, також зафіксуємо, і ми тоді зможемо або підтвердити свої, скажімо так, досліди, да, очікування, або навпаки скажемо, що це не так, трохи неправильно і так далі. Ну саме цей процес, де відбувся, да, то насправді то він говорить про те, що якщо 100 одиниць різниці, це суттєво, розумієте, для того, щоб, тим більше, що для пшениці якраз воно зараз цвіте, залишилось 20 днів, да, воскова стиглість і скоро будуть жнива. Тому так. запас якраз достатній для того, щоб пшениця якби налилась і фінішувала в доброму стані. Тому ну, тут сама сутність, що різниця, каже, що норма одна, а різниця насправді дуже велика. Да? Тому що одиниця це як прирівнюється там, скільки там кілограмів? Ну, грубо говоря, до 10 кілограмів. До 10 кілограмів, так. Ну, і це суттєво, да. Тому, але тим більше, бачите, ось що цікаво, я завжди кажу, бо часто закладають досвід, кажуть, ой, не працює, доброго не працює. Насправді, бачите, як спрацювало. Пішов дощ, все запрацювало, навіть те, що не працює. Ну, от така от природні. Тому часто ми робимо все, а результат не отримуємо. І з цим теж потрібно миритись. Але коли ти робиш і плюс ще природа допомагає, то це взагалі ідеально. Ну, надіюсь, в цьому році, що на озимі навіть з тими недоліками все повинно бути скластись добре. Я навіть наскільки пам'ятаю, що у нас чуть дослід не зірвався, да? Скажімо так, зима була така засушлива, я без думав, опадів. чи взагалі вона виживе, виживе. Да. Так, Думали пересівати, да? Я казав, давайте перенесемо на пізніше, бо я не знаю, чи взагалі будемо ми залишати пшеницю, чи будемо пересівати. Ну, да. Вирішили залишити. Ну і бачимо, що в принципі то непогано. Так, да. Добре, Михайло Вікторович, велике вам дякую. Да, і вам дякую. Зустрінемося вже в жнива. Мені цікаво досліди для порівняння, бо самому ж не хочеться ходити, да, там щось рахувати. Це, до речі, давайте для затравки, скоро ми будемо ще закладемо разом з вами досліди по кукурудзі, так? Так. Зараз буквально, я думаю, декілька там днів або тиждень. Ну, сьогодні ми якби вносимо гербіцид на кукурудзу, бо там бур'яни вже пішли, підчистимо, щоб не годувати бур'яни азотом. Ну і закладемо досвід, да, внесемо по 200 літрів касу на гектарі. Мені просто цікаво подивитись, як воно спрацює і без і з касом. Бо якби попередні роки я не отримав того результату, якого хотів. Ми вносили кас, але я не отримав. Ну, не будемо якби відчаю, десь будемо закладати знову досвід і перевіримо. Добре. Да, Все? тому... Все велике дякую. Да, дякую. Дякуємо вам. Да.